Екзотичні рослини, фрукти та саджанці – таку залканську красу вирощують у зимовому саду Запорізької дитячої залізниці. Щодня впродовж 5 років за рослинами доглядає Віталій Уляницький. Ділиться вже сумою за відвідувачами, особливо за дітьми. Адже нині через карантинні обмеження заклад і досі не відкрився. Коли люди приходять, і ти можеш тихесенько, я іноді можу сісти на лавочку, там, да, не вдіваючи форму, просто сидю і слухаю, як люди приходять. І між собою розмовляють, і вони можуть сказати такі речі: як тут красиво, ви знаєте, на душі розцвітає. Тому без відвідувачів дуже-дуже важко, дуже важко. Вже б скоріше все закінчилося, і скоріше б це колесо, ви знаєте, воно крутиться, і коли йдуть люди, коли тут кричать дітки, коли бігають дітки, коли тебе щось запитують, це дуже цікаво. Вирощують банани, лимони та навіть грейпфрути. До того ж, різноманітними фруктами пригощають і відвідувачів, і працівників дитячої залізниці. Плоди навіть з'їдобні, от їстівні. Ми їх також можемо куштувати і розповідати людям, що це рослинка, яку можна куштувати. А є серед плодів і справжня екзотика, як, наприклад, плоди рослини монстера, які не побачиш на прилавках звичайного магазину. Дуже красиво. Нас як качан кукурузи. Він дуже похожий на качан кукурузи. Навіть там такі зернятки качан кукурузи. Єдине, що на вкус він похожий на банан і ананас. Дуже солодкий, дуже-дуже смачно, дуже смачний. А працівники кажуть, карантин карантином, а догляд як за садом, так і за акваріум за розкладом. І, на щастя, з харчуванням для риб та інших водних мешканців проблем не було. Що стосується іменно акваріуму, то ні, тому що все було передусмотрено, скажімо, на весь год. Закупки зроблені, тому питання у нас залишилось, слава Богу, достатньо мірі. Однак, попри карантин, не припиняло у закладі і навчальний процес юних залізничників. Нещодавно тут закінчили дистанційне навчання. За підсумками року, понад 50% випускників обрали для себе професію залізничника та вступатимуть у профільні навчальні заклади. Тож керівництво дитячої залізниці з нетерпінням чекає на завершення карантину, а також не тільки на відвідувачів, а й на майбутніх учнів. Після закінчення карантину Запорізька дитяча залізниця чекає вас на своїх об'єктах дитячої залізниці, а юних залізничників на практичних заняттях. Мирослава Бондаренко, Олександр Гоц, ТВ5.